Всім привіт, я Яна Середа Манилова. Це проєкт «Чай». Ми продовжуємо досліджувати українське. Давно у нас не було музичних випусків, сьогодні будемо надолужувати. А ви перевірте, чи підписані на наш канал і поставте вподобайку. Нагадую, будь-якої миті, якщо щось піде не так, ви можете її забрати назад. Але нащо? Чому не було так давно музичних випусків? Бо мені не було, що вам сказати на цю тему. Якщо чесно, я не пам'ятаю, чи я вам розповідала це, чи ні, але я працювала на радіо довгий час, 2009 року, і в якийсь момент, десь років 5 тому, у мене сталася профдеформація, я перестала хотіти слухати музику десь поза роботою, бо вона в мене і так кожен день була там. Скоро буде вже майже рік, як я пішла з тієї радіостанції, де я востаннє працювала, і періодично до мене повертається таке, знаєте, дуже боязке бажання послухати музику, але воно все ще нестабільне і шугливе. Але саме в ці дні воно знову повернулося, це бажання знову прийшло, вирішила, поки нічого його не злякало, скористатись цим моментом і відправитись на нашу традиційну ревізію в музичні чарти України. Зараз буду ділитися з вами своїми знахідками і спостереженнями, послухаємо музику, поговоримо про неї. Ну і в кінці будуть обов'язково ще рекомендації від мене особисто і від наших підписників. Отже, Шазам Україна в топ-30 на момент запису цього випуску, 28 сходинка за піснею Йогі або Джогі від Панджабі МС або Пан'ябі МС. Видно, що я працювала на радіо довго. Знавай. Я в курсі, що ми дослідник українського, а це не український трек. І я під нього ще у 8 класі прохувала, танцювала десь на шкільній дискотеці. І звідси, власне, і запитання. 20 років пройшло. Скільки? Звідки це повернення? Як сталася ця реінкарнація? Як загалом старі треки ось так оживають і потрапляють знову в наші музичні чарти? Конкретно з цією піснею, хто в курсі, пишіть, бо я інформацію, якщо чесно, шукала, не знайшла. 23-я сходинка у Макса Барських і пісня «Зоропад». І зори пан-пан-пан прокидається моча. Анічко Асті, яка буквально нещодавно раділа, що нарешті отримала російський паспорт, молодчиночка. Так от, її, ця, як її Алхім, і їй подібні посадили високо, аж на 22-ту сходинку «Шазам Україна». Я її слухаю кожен день. Ну, прекрасно, що можна стосовно цього сказати. Але я скажу, в мене є одна знайома, яка ще на початку повномасштабного вторгнення дуже переживала стосовно того, що тепер не зможе слухати цю величну співачку, артистку Аню Асті. Так і казала, мізком розумію, що вона гидотна, але пісні її обожнюю, яка трагедія. Але я спробую увійти в положення цієї людини і зрозуміти її, і запропонувати альтернативу. Тим, хто не в курсі, розкажу, а тим, хто забув. Ви забили? Забули про це? Я вам трошки напам'ятаю. Давно-давно Артік ще до появи гурту Артік Асті співпрацював із Альоною Маргалієвою. Вони щось наче і співали разом, і пісні писали разом. А потім з'явився гурт Тамерлана і Альона і став помітним в Україні. Тобто спочатку був він. І лише після цього вже з'явився гурт Артік і Асті. І Артік шукав, очевидно, собі в дует співачку, яка співає дуже близько до, власне, того, як співала Альона і співає Альона Маргалієва. Тобто, можливо, зараз це менш помітно, очевидно, але тоді було помітно, що і пісні були схожі поміж собою, і тембрально Альона і ця тупа шалашовка, вони схожі поміж собою. І хтось, можливо, резонно запитає, якщо все так, то чому Тамерлан і Альона не стали настільки популярними, чи чому Альона сольна зараз не така популярна, як, знову ж таки, громадянка Росії Анна Асті? Я думаю, все дуже просто, тому що вони не поїхали в Росію, не продались там з потрохами. Це не моя думка, її, мені здається, озвучувала Тетяна Микитенко, мабуть, у неї я її чула, про те, що, можливо, у наших зірочок все так гладенько складалося в Москві не просто так. Не тому, що вони якісь такі особливі і
талановиті, а тому, що російському режиму потрібні були ось такі українські петрушки, які б замилювали очі, створювали ось цю ілюзію єдиного братського народу. На кшталт того, що он, подивіться, найкраща співачка Росії, українка Лобода. Ясно, що це просто версія, і, мабуть, довести це складно. Але давайте знову ж таки погодимося, що зараз ця версія звучить більше, ніж правдоподібно. Скоріше за все, так воно все й було. І до чого, в принципі, ця довга розповідь? До того, що якщо вам чомусь з якихось дивних, дивовижних причин, якщо, чесно, я їх не можу зрозуміти, але намагаюся це зробити, не вистачає пісень єбучої Асті, то знаєте, що вона калька на нашу Альону Амаргалієву. І Альона класно співає і пише прекрасні пісні, і написала, до речі, дуже багато хітів іншим артистам. І вона зараз випускає нові пісні, от тільки за останні декілька місяців вийшло 5, якщо я не помиляюсь. Більше не буду плакати знов, твоє кохання то не любов. Ми на різних полюсах, ми розкидані по світу, в мене на душі зима, чом сумна, я не питай. Чуття не приховані, де би ти не був, я далеко, в небі високо летять лелеки, до себе пригорни, витру заплакані очі. Альона Омаргалієва – добре зроблена українська популярна музика. Не дякуйте. Я відхилилась трошки від ревізії «Шазам Україна», але у нас вже 19-та сходинка, і тут як так, і уночі. Уночі я тобі так просто під гітару. 18-та позиція, такий секс, Геля, Зозуля наробила лиха. Українською тепер зазвучала Ноченька, Тіни, Кароль, Окс 13-й, Ніченька. І за руку тебе мої сни. Я, до речі, подивилась, Ноченька виходила у 2006 році, це 17 років прийшло. Скільки? Тіна Кароль ще в кліпі сиділа на якійсь гігантській прокладці, гола. А ми вишукуємо ще українські пісні в першій тридцятці «Шазам Україна» і топ-10 відкриває у нас «Шумей волосся». І уста я твої зберіг, і смак, і шепіт думою. Ну, якщо чесно, дуже красивий голос і пісня. Я хотіла домахатись до Шумей, що він щось одне й те саме співає, але заслухалась, пісня, правда, дуже класно, Шумей продовжуй. А це була третя позиція «Шазам Україна», Клавдія Петрівна і Ості «Хто ти?». Офігезна пісня, зміння альбому «Бережи мене», і що ми знаємо про Клавдію Петрівну? Нічого. Крім того, що її пісні активно вірусяться в TikTok, що її цитувала Олена Зеленська, а потім був шкандаль. 15 вересня Клавдія Петрівна повідомляє, що скоро, за тиждень, 22 вересня, виходить мій міні-альбом. А вже за декілька днів на всі майданчики цей альбом завантажили шахраї. Вкрали його, завантажили ще й світлину якоїсь дівчини, яку вони наче також вкрали, не дівчину, фото, на обкладинку вліпили. І я не знаю, якщо чесно, можливо, ця вся історія – це, в принципі, для того, щоб ми з вами тут про це поговорили, такий собі піар. Так роблять іноді. Але це не змінює факту, що пісні в цьому міні-альбомі всі прекрасні. Клавдія Петрівна. Я вам скажу, що якось небагато виявилось українських пісень в першій тридцятці «Шазам Україна», що 7 або 8 я нарахувала. А з іншого боку, і руснявих пісень було тільки декілька, порівняно з нашими попередніми музичними випусками, це прям неабияке досягнення, там їх було набагато більше. Але я все одно лишилась трішки розчарованою, тому йдемо далі і потрапляємо в Apple Music Top 100 Україна і відкриває першу тридцятку тут «Велбой» і «Додому». Повернусь додому. До речі, цей скандал із Антоном Велбоєм стає все цікавішим і цікавішим. От вміють люди в українському шоу-бізнесі класно розходитись. Лейбл Папа Мьюзік випустив нещодавно кліп такий в стилі Барбі з діпфейком Антона. Він там типу Кен. І я так розумію, що лейбл до сих пір використовує матеріал, який Антон записав ще будучи в цьому лейблі, тобто до того, як вони побили горщики. Хто не в курсі, Антон Велбой розірвав достроково контракти
з лейблом, з яким співпрацював Папа Мюзік, і зараз співає під псевдонімом також Велбой, але з іншою В. Папа Мюзік жалується на те, що Антон незаконно до сих пір виконує пісні, які були записані до цього, які належать лейблу. А Антон на те, що з його обличчя роблять діфейки. Логічно, нікому це не сподобалось, але якщо не помиляюсь, то по контракту лейбл може це робити, і цей контракт своїми руцями підписував Антон. Тому це документи. Насправді більшість людей, судячи з коментів, навіть не помітили ані скандалів, ані діпфейків, всіх все влаштовує. Це було трошки музичних новин. Якщо чесно, самі було цікаво все це почитати, бо я якось зовсім відійшла від теми. Але ми повертаємося до топ 100 Apple Music. У нас 28 позиція. Сьомий день теж чуєш. Що ти хочеш? 26-та дупа кобили. 24-те місце пахне болотами. Клас. 23-те знову срака коняки. 20-й позитив. Падали з неба, падали з неба, спалахи. 19-те місце Максим Бородін, якби не ти. Якби не ти, я б не вірив в любов. 18-те місце Парфенюк. Відриваючись від землі. На 16-й позиції йде на таран Дові. Я йду на таран, на гаразд, там через перепони. 15-те місце вже знайомі нам люди Клавдія Петрівна, яку ми сьогодні вже встигли послухати в Шазам Україна. І 14-те, до речі, також що ми, його волосся, яке ми також встигли оцінити. Тому рухаємось далі. І у нас на черзі 13-те місце бальзам Небожеволій. Небожеволій, я благаю, все минеться, ми вже разом. Сходинкою вище кохає, але не зовсім Дорофєєва. І я втомилась від сумних пісень. 10-та сходинка, прекрасна пісня, таку як є. І ви не повірите, 8-ма сходинка, знову тупа. І у нас, мені здається, вже, знаєте, вимальовується образ користувача Apple Music. Чи я щось не розумію, і дарма злюсь, але ще раз, перша тридцятка, ми скільки вже її пісень нарахували? 5? Серйозно? Буду злитись, не хочу шукати цьому виправдання. Рухаємось далі. 7-ма позиція Окс Ноченька. І шості Шумей із Лата Огневич. Дуже класна пісня. Картина домальована. 5-те місце знову Шумей, Вище Хмар. І знову переспіване колись російське, російською точніше, Тіни Кароль. Зараз українське, ви зрозуміли. Вище Хмар звичу. І третє місце «Як так уночі». Ну давайте, якщо вже звертала увагу, не могла пройти повз руснявих пісень в наших музичних парадах, то я все ж таки озвучу і дві перші позиції. Тут, слава Богу, не пахне балетами, але тут і не українська музика, що також має місце бути. І у нас друга сходинка у Тейт Макрі. А перша – «Доу Джекет». Я диявол. Чебе любиш, я бабу. І я вам вже це казала, і це стосується не тільки музики. Ви не маєте слухати тільки українське, споживати тільки українське. Якщо ви це робите, і загалом, якщо ви багато українського слухаєте, читаєте, дивитесь, це прекрасно, я обожнюю вас. Але вже ж споживайте контент інших країн, його дуже багато. Головне, не споживайте контент представників країни-терориста, тому що вся велич їхньої культури – це тільки хвороблива уява самих росіян і Арестовича. І я вірю, що настане той день, а можливо не в цьому році, можливо в наступному, а можливо і не в наступному, можливо через рік, коли я загляну в українські музичні паради, і там не буде жодної російської пісні, там не буде жодної сраної Ані, Асті. І я буду радіти з цього приводу. І я вірю, і я знаю, що цей день прийде. Ми чекаємо. Я думаю, нам нема сенсу заглядати в інші музичні чарти, наприклад, у YouTube дивитись, що там і як там, тому що треки здебільшого повторюються, місця тільки міняються, будемо слухати одне і те саме. Краще ми вам зараз тут зробимо добірочку нових пісень, які виходили десь протягом останнього місяця, але чомусь я їх, ну, принаймні ще раз от в цій топ-30, принаймні от в цій топ-30 не помітила. Наприклад, це трек «Дим» від гурту «Без обмежень».
люди на землі. Шукаємо кращого місця у глибині своїй цілком закарачені. Сам-сам-сам-сам, стали на самоті. Проблеми всі пускали на самоті. Будь мені літкою, я водою тобі буду. Спустошила твоє серце, глибоко дихати чи сонце опалює шкіру. Це було те, що я знайшла на платформах з новинками, те, що виходило останнім часом. А що стосується моїх особистих вподобань, ну, знову ж таки, зважаючи на той факт, що я небагато музики, в принципі, слухала останнім часом, то і небагато пісень проходило цю жорстку цензуру і потрапляло таки в мій особистий плейлист. Але все ж таки вони є. І це, наприклад, спільна робота «Назва і круть». Іду на дно! Далі Тофи, білий бок, касета. Як забути тебе, я втомлений, правда. Туча, Слеєрка. Тут це право тобі не дав, щоб моє право мене забрати. Моя приятелька Тайманова. Останемо, як зорита, ніхто не помітить, ніхто не побачить. До речі, у Діани в TikTok є величезна добірка переспіваних дитячих українських пісень на сучасний манер. Тому в кого є дітки, можливо, вам буде цікаво. Я лишу посилання в описі до цього випуску. А також прекрасна пісня «Русалочки» від Гоуей. Через це не все новинки, я знаю, напишіть про це. Або пишіть, ладно, це коментарі, пишіть, що хочете. Можливо, ви також пропустили ці пісні, як і я, свого часу. Слухайте. А також я обіцяла, що будуть рекомендації від підписників цього каналу. Я запитувала у нас в спільноті, що слухаєте ви. І от що рекомендували наші досліднички українського. Ми стали такими, мені скажи, і чому є люди, а я просто муляжі. Шерлі прийде і розповість. Твою грудь огонь горить, серце відлітає горить. Такий музичний випуск сьогодні вийшов трохи сумбурний, тому що, якщо чесно, коли сідала записувати це відео, сама до кінця не розуміла, як все буде розгортатися. Але, в принципі, ми з вами і ревізію українських музичних чартів зробили, і якісь новини, які я почула, готуючись до цього випуску, вам також розказала трошечки, і пораділи, і покринжували, самі знаєте, з чого, в принципі, вийшло прикольно. Свої улюблені треки, свої улюблені пісні ви також можете лишати в коментарях до цього випуску, тому що ми, в принципі, створювали цю платформу для того, щоб мати можливість обмінюватися контентом, контент-мейкерами і, власне, тими ресурсами, де ви цей контент берете, да? От в даному випадку музика, де ви слухаєте, де ви знаходите новинки, які ваші джерела, розказуйте. Якщо чесно, не знаю, чи буде вам це цікаво, в принципі, також дайте знати якось в коментарях, можливо, я всі ці пісні, про які сьогодні розповідала, зберу ось так комплексно і у вигляді плейлиста на якусь із платформ, не знаю, в YouTube Music, наче можна це робити за вантажем. Дайте знати, чи вам цікаво, чи ні. Напишіть. Як завжди, вдячна, що мала можливість записати цей випуск, загалом послухати музику Збройним силам України. Наближуємо перемогу, донатимо на ЗСУ. Я лишу в коментарях благодійний фонд «Добровольчий корпус», про який я вам вже розказувала обов'язково. Знову ж таки, якщо хочеться задонатити, то можете подивитись його діяльність і зробити донат там. Ну і якщо після всього цього у вас лишиться і бажання, і можливість підтримати нашу діяльність, то ми все ще є на сервісі Buy Me Coffee, а ще ми підключили спонсорство, і ви також можете ознайомитися з його умовами, там є всілякі приколясики від дослідників українського, почитайте, і що, і пока.
Я забула сказати, що я Яна Середа Манилова. Це проєкт щодо дослідника українського. Був весь цей час за кадром мій чоловік Сашко. Він же монтуватиме цей випуск. Наші 5 надзвичайних, неймовірних киць. Авокадо, авокадик, авокадінька. Ми ще не продумали йому назву. Пишіть, як назвати третє авокадо. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Любимо, цілуємо, бувайте.